Другий за рахунком Charity Sale провели в Мукачеві. На ярмарку були представлені різноманітні товари на будь-який смак. Всі вони були надані місцевими підприємцями. На цій виставці були як представлені та букети, фуршетний карвінг, різні смаколики, були навіть тортики, кексики. Ось, до прикладу, одяг був, сумочки, прикраси ручної роботи. Також багато різної продукції надали наші місцеві магазини і багато-багато сертифікатів на різні послуги. Ідея створення такого благодійного аукціону виникла після звернення Ольги Ковальчук, сестри бійця 101-ї окремої бригади територіальної оборони, про збір коштів на колеса, паливо та інші важливі комплектуючі. Спочатку задуманий цей charity sale на основі книжок, тобто щоб ми зібрали книжки від людей і мали змогу продати їх іншим людям. Але так як у нас найкрутіші просто магазини, салони, взагалі люди, які радо всі долучилися, і наш charity sale, крім книжок, розвився на отаку от велику залу. Я так само допомагала, приносила на сейл книги свої, тому що дівчата просили принести щось, що можна продавати, і хотілося долучитися, щоб було більше різноманіття товарів. Захід відвідало безліч людей, які, окрім можливості придбати товари, мали змогу стати учасниками майстер-класу з розпису шоперів чи розмалювати обличчя аквагриму, перевівши кошти на онлайн-збір даної організації. Сьогодні я прийшла зробити аквагрим діткам, щоб дітки почули себе щасливими. Взагалі це дуже класна ідея. Дуже вдячна організатору, який це зробив, тому що це великий-великий труд, який потрібно цінувати кожній людині. Ще однією особливістю ярмарки був хелсі-бар. Я не місцева, не мукачівська, але цей заход, він несе дуже велику цінність і ідею для людей зробити велику гарну справу. На даному заході я представляю хелсі-бар, бар здоров'я. На ньому люди сьогодні могли скуштувати хлорофіл, це здоровий детокс організму. Сьогодні були пророщені зерна пшениці, їх можна було спробувати, та протеїнові коктейлі, і все це робить український виробник. Тобто я розповідала людям, що можна здорово харчуватися і можна підтримати економіку України. І, звісно, всі кошти сьогодні підуть на допомогу хлопцям. Місія благодійної ярмарки була виконана. Окрім 50 тисяч зібраних коштів, які переведуть бійцям 101-ї окремої бригади територіальної оборони, вдалося зібрати додаткових 14 тисяч на онлайн-продажах, на які будуть закуплені тепловізори.